Вони так і залишаються дітьми лише на фото. А справи про їхній розшук роками припадають пилом у поліцейських відділках. Зниклі діти, яких так і не знайшли. У пам'ять про них, у світлу надію, що кожна дитина буде розшукана живою і здоровою, цього року в Європі започатковують День незнайдених дітей. Відтепер щорічно його будуть відзначати 25 вересня. У службі розшуку дітей громадської організації «Магнолія» кажуть, попри час не можна втрачати надію і припиняти пошуки, адже відомі такі випадки, коли діти знаходились і через кілька років після зникнення. У 2017 році завершилися пошуки Світланки, які тривали 3 роки. Дівчинка зникла, коли їй було 14, а коли їй виповнилося 17, її вдалося розшукати. І це дійсно не поодинока історія, тому дуже важливо не тільки рідним безвісти зниклої дитини не втрачати надію і попри все продовжувати пошуки, а також і кожному усвідомити свою причетність до розшуку безвісти зниклих дітей. Адже дуже часто пошуки дитини завершуються саме завдяки небайдужості. Дуже людям. Долучайтесь до пошуків і ви. Стежите за новинами служби розшуку дітей можна в Фейсбуці та Твіттері, а також на сайті служби розшуку дітей. Там в цілодобовому доступі інформація про безвісти зниклих дітей по всій Україні. Якщо ж з фото ви впізнали когось чи бачили десь схожу за прикметами дитину, повідомити про це ви зможете за номером 116-00. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні.